одяг, взуття, аксесуари, прикраси, смачні та корисні солодощі тощо. Все це представили для продажу на благодійному ярмарку в Edison Space Coworking. Відвідувачі заходу могли придбати товари з благодійної лавки, а також відвідати майстер-класи, лекції та подивитися мотиваційний фільм про людей з інвалідністю. Я представляю екосумки. Я презентую екосумку ручної роботи. Всі сумки зшиті особисто мною. Всі ми знаємо, що пластикові пакети складаються від 300 до 1000 років і дуже велику шкоду наносять нашому середовищу. І краще використовувати натуральні сумки. Це перший ярмарок, це гарний привід показати майстрам свої вміння і поділитися із відвідувачами частиною своєї роботи. І взагалі, я вважаю, що ті люди, які організовують такі заходи, поки вони є, то наша планета ще має право на існування. Це дуже гарна справа. Сьогодні у нас сказка. Сьогодні у нас казку буде вам розповідати з цієї книжечки Равлик, що прийшов до вас у гості. Він буде вам розповідати африканську казку про слонів. Як создатель сказок, я люблю їх не просто создавати. Як людина, яка створює казки, я люблю їх не просто створювати, але й читати, інсценувати з дітьми. І сьогодні мені хотілося створити такий простір, де діти можуть побачити, як створюється ця казка, як вона читається, розповідається. Провела майстер-клас «Живі казки». Ці казки непрості, що у мене написано. Вони відрізняються тим, що кожна казка, яка присвячена якійсь проблемі, актуальній для дитини на той чи різний вік. І у казці дається відповідь, як пройти цю проблему і як впоратися. Відвідувачі також взяли участь у проєкті СВОП, де всі охочі мали змогу обміняти свої речі на інші. Вхід на ярмарок коштував 30 гривень. Кошти за квиток та гроші, отримані від продажу товарів з благодійної лавки, будуть перераховані на рахунок фонду «Щастя завжди поруч» для реалізації проєкту «Благопростір», каже Ірина Стахова, голова благодійного фонду «Щастя завжди поруч». Це приміщення, центр розвитку для дітей-інвалідів, адаптоване максимально з пандусами, з поручнями і так далі. Тобто, де дітки і батьки будуть отримувати і психологічну, і юридичну допомогу, і будуть займатися розвитком. Є подібні центри розвитку, звичайно, в великих містах обов'язково є, але, на жаль, не завжди приміщення максимально адаптовані. Ми на це робимо такий великий акцент. За словами Ірини Астахової, у Запоріжжі наразі 3220 родин виховують дітей з інвалідністю. І тому такий центр необхідний для них задля соціалізації. Я спілкуюся з вами, у яких дітки інваліди, і кожна друга каже про спілкування. Не вистачає спілкування, соціалізації дітей, психологічна допомога потрібна, тому що, знову ж таки, комусь просто виговоритись. І стикнулися ми з тим, що батьки діток-інвалідів не мають іноді навіть юридичної якоїсь інформації, на що дитина чи мама мають право. Навіть та ж допомога фінансова, як її отримати, де отримати, які документи. Я цікавлюся благодійністю, займаюся нею в міру сил. І цей захід вважаю необхідним. Людям з інвалідністю важко пересуватися містом. Ну, єдине, що радує, це кількість автобусів, які так облаштовані, що люди на колясках можуть ними користуватися. А наскільки цей центр необхідний для дітей? Ну, на 100% необхідний. Розвивати будь-яких дітей необхідно. Я вважаю, все, що люди роблять благодійність, все, що роблять на даний час, цього дуже не вистачає, тому що зараз не дуже легкий час і моральний. І ну, я вважаю, що потрібно як більше рекламувати такі заходи і призивати людей творити благочинність. Загалом для здійснення проєкту «Благопростір» потрібно 250 тисяч гривень, кажуть у благодійному фонді «Щастя завжди поруч». Гроші збиратимуть протягом 2 місяців, у тому числі і завдяки організації подібних заходів. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.